Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. Студія Катерина Лисенко. Вітаю. Децентралізація – одна з найуспішніших реформ за останній час. Розвиток місцевих громад триватиме і надалі. Про це сьогодні заявив президент Петро Порошенко під час візиту на Одещину. Область цього тижня відзначає день народження. Регіону виповнилося 87 років. Подробиці розкажуть наші кореспонденти. Одещина – це 26 районів з розмаїтим населенням. Це дивовижна суміш 130 національностей. Кожна з них зі своїми особливостями, які найбільш яскраво проявляються у гастрономічних уподобаннях. Етнічні групи мають притаманну тільки їм страву, тож на ярмарку вражали саме кухнею. Польська варма – це болгарська страва. Вертути – молдавська, українська Бессарабія – все ж таки приклад для всієї України. Як можна жити в злагоді та мирі? На ярмарок приїхав Петро Порошенко та привітав одеситів зі святом. Каже, Одещина демонструє гарні зміни, а це завдяки децентралізації. Відтепер об'єднані громади на місцях отримують кошти саме для своїх потреб і самі ж розпоряджаються ними, а не випрошують щоразу в Києва копійки. Як було раніше, що виходили в кабінеті на Печерську, які торби принесли, то і отримали назад. А далі виконуєте ще вказівки з центру. Наголошую, це було принизливо. І мені приємно, що саме моя команда це змінила. І на зустрічі по всій Україні я бачу, громади тепер самі можуть і мають приймати рішення. На засіданні Ради регіонального розвитку перед чиновниками, мерами міст Одещини, віце-прем'єр Геннадій Зубко звітує – реформа дійсно працює. Люди на місцях отримали можливість ремонтувати та будувати школи, дороги та лікарні. Те, що ставить задачу президент, що кожна людина, кожна родина, кожен українець повинен відчути безпосереднє зростання місцевих бюджетів на своїй якості життя – освіті, охороні здоров'я, адміністративних послуг і безпеці. Президент наголосив, на цьому не можна зупинятися. Об'єднаним громадам наразі слід зайнятися, зокрема, проблемами водо- та енергопостачання і проведення інтернету в глибинці. Ми почали нову програму. Там, де є світло, там має бути широкополосний швидкісний інтернет. Голова держави говорив і про нову стратегію боротьби з бідністю. З 1 березня на 17% уже зросли пенсії, а громадяни, яким виплачується мінімальна пенсія, отримують 2400 гривень двома траншами – в березні та квітні. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Народний депутат, засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко сьогодні дав інтерв'ю трьом телеканалам, зокрема і нашому. І ось його головні меседжі, послухайте. Вітаю сьогодні глядачі трьох телеканалів «Інтер», «Ньюзван» та телеканалу «112 Україна» мають змогу почути відповіді на наші запитання до народного депутата, засновника опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка. Юрій Анатолійович, вітаю, дякую, що знайшли час для наших відповідей. Я хочу почати розмову все ж таки з теми війни на сході України. Це тема, яка 5 років на вустах. Дуже багато політиків кажуть і шукають відповіді, як закінчити її. Ви пропонуєте політичне урегулювання конфлікту на сході України. Наскільки взагалі реально його зупинити таким чином? І на вашу думку, чи знайде позитивний відгук у суспільстві ідея про переговори за одним столом між усіма сторонами, в тому числі представниками ОРДЛО? Ну, ви знаєте, дійсно, у нас те, що політичний шлях повинен бути, це признала Рада безпеки ООН, коли затверджувала Мінський протокол як базу для проведення переговорів і дипломатичного шляху вирішення конфліктів. Всі признали, що військового шляху немає. Тому нам прийдеться шукати компроміс, бо якщо думають хтось, що політичним або дипломатичним шляхом можна вирішити такий затяжний конфлікт, який тягнеться 5 років, 492 кілометри лінія фронту, більше 10 тисяч загиблих, так ось без компромісу цей конфлікт вирішити неможливо. Який може бути компроміс? От ви бачите, що всі політики кажуть, що вони за мир. Це дійсно вимога всіх українців, всіх громадян. Завершити війну, прийти до миру, повернути територію, повернути людей в країну. Але мало хто каже про конкретні механізми, яким чином це зробити. Ну, неможливо всерйоз приймати аргументи, що там Будапештський меморандум, бо суто за рахунок посередників можна вирішити такий затяжний і складний конфлікт. І треба чітко і чесно сказати суспільству, те, що робимо ми. Що світ не знає інших прикладів, яким чином вирішувалися військові конфлікти,
позитивна, з поверненням території, людей, без військового шляху, без прямих переговорів між конфліктуючими сторонами. І тому у нас позиція відпрацьована на базі вивчення досвіду вирішення міжнародних конфліктів. Ми вважаємо, що потрібна офіційна делегація, офіційні директиви, напрацювати пропозиції з протилежною стороною при прямих переговорах. Потім, коли пропозиції напрацьовані, виходити на референдум і сказати громадяни України, ми пропонуємо такий сценарій. Так чи ні? Якщо так, то ми рухаємося по підписанню мирного договору і проведенню далі політичним шляхом повернення території людей, відновлення контролю за кордонами, відновлення влади на цих територіях української. І таким чином це чесний і відкритий діалог з суспільством. Якщо хтось думає, що без компромісу це можна досягти, то це неправда. І не треба обманювати людей. Це буде компроміс, але це повинно бути зрозуміло суспільству. Яким компроміс сьогодні ми бачимо при переговорах з непризнаними республіками? Це, перш за все, гарантії повинні бути з боку Російської Федерації за виконання домовленостей, які будуть досягнуті з ними. А друге, це повинен бути особливий статус цих територій, те, що парламент вже приймав на декілька років для відновлення там мирного життя, відновлення інфраструктури, взагалі повернення цих людей в реалії нашої держави. І закон про амністію. Для тих, звісно, хто не вбивав, хто не задіяний в тяжких злочинах, тому що сьогодні, згідно закону про реінтеграцію Донбасу, який був прийнятий парламентом, будь-який вчитель або лікар може попасти під кримінальну відповідальність як посібник сепаратистів. І ми повинні дати цим людям сигнал, що вони громадяни України і ми їх чекаємо домой. Тому у нас позиція чесна і головне, що ми не ховаємо ці речі, ці пропозиції під якимось там димовою завісою. Ми вважаємо, що повинно бути чесно і чітко сказати суспільству. Тоді це буде мати позитивний результат. У нас перед очами повинен завжди стояти приклад Азербайджану і Арменії, в яких 27 років війна, загиблі кожен рік, втрата територій і моральний біль від цього в країнах тільки зростає. Ми повинні уникнути такого сценарію. Заради цього повинні проводити переговори. Не можу не спитати, ми всі були свідками на цьому тижні скандалу, корупційного скандалу, можливого в Укроборонпромі. Про це дуже багато говорили в парламенті, народні депутати лунали заяви. На вашу думку, чому так відбувається і як зупинити такі явища та такі схеми? Ну, ви знаєте, що в мене думка не змінилась. У нас реальної боротьби з корупцією не було з самого початку існування цієї влади, тому що були якісь декларації, створили декілька контор, які повинні боротись начебто з корупцією. Насправді вони боролися один з одним і амбіціями там мірялись. А з корупцією-то ніхто не боровся. У нас взагалі немає, при тому, що країна займає перше місце по корупції в Європі, це офіційні дані Transparency International, насправді жодної там якогось антикорупційного процесу не було. І те, що виплеснуло сьогодні, ви ж звернули увагу, напевно, що ця справа розслідувалась, і ця інформація вже 2 роки. Тобто 2 роки розкрадали майно військове, розкрадали гроші бюджету, дурили пенсіонерів, розповідаючи, що немає грошей на пенсію, дурили військових, яким недоплачували ці гроші. Оця пасанва під дахом Ради національної безпеки, яка там все це творила, працювала 2 роки. Правоохоронні органи дивились на це. І жодних кроків для того, щоб припинити цей цинізм, взагалі не було зроблено. Я вважаю, що це візитна картка сьогоднішньої влади. Декларуючи одне, вони роблять протилежне. Особливий цинізм в тому, що якраз масштабні ці кражі, вони проходили на військових. При тому, що там весь час підтримуємо армію, у нас нова армія, у нас нова військова, а в той же час, декларуючи ці речі, проводили такі кошмарні оборудки. Оце особливо цинізм і особливо те, що обурило все суспільство.
Якщо взяти, до прикладу, 5 ваших завдань, які ви визначаєте для себе особисто, як народного депутата, як засновника опозиційної платформи «За життя», які це і які терміни, скільки потрібно часу на те, аби реалізувати ваші ініціативи? Ну, в сьогоднішній ситуації, перш за все, це, звісно, припинення війни, припинення повернення території людей. І це головне завдання, це те, що нас відрізняє від інших політичних сил. І я вважаю, що я цього можу добитись, тому що розумію, наскільки це важливо для країни. Незважаючи на всі рейтинги, всі там іміджеві якісь можливі втрати, але я розумію, наскільки це важливо. Друге питання – це припинити тарифний геноцид. Тому що сьогодні людей викинули практично позаминулий вік, коли вони вимушені закривати газ, не можуть сплачувати і переходити на дрова. Ця ганебна ситуація, коли ми боролись весь час за газифікацію країни, я особисто був міністром, для мене це було завдання одне з пріоритетних, і в нас був більший показник, ніж в Росії газифікації, а сьогодні, внаслідок цього тарифного геноциду, люди відмовляються самі, я бачив це на власні очі, коли люди закривають газ і ходять в свій же сад рубати дрова. Тобто є сценарій, яким чином це припинити, яким чином повернути можливість людям сплачувати. Це законопроект 9403, який є в парламенті. Це законопроект, з яким вирівнюється ціна на газ власного видобутку 15 мільярдів по 2,5 тисячі гривень. І імпортований газ, який сьогодні закуповується в Європі, але це газ той же російський. Просто він на 100 доларів дорожче купується сьогоднішньою владою в Європі, ніж на східному кордоні міг би отримати наш його споживач. Але це змішується, і сьогодні по розрахункам скеля для цієї ціни – це 4900 гривень. От і для всіх категорій – для населення, для комунальної сфери, для промисловості. І таким чином з цих цін вже вони закладаються в товари. З цієї ціни нараховуються субсидії. Оце друге завдання. Третє завдання – це, безперечно, пенсійна реформа, так звана, яка практично… Ну, от у нас бюджет 5 років приймається сьогоднішнім парламентом з подачі уряду і сьогоднішньої влади. Цей бюджет приймається за рахунок пенсіонерів. Тому що їм практично заморозили пенсію. Сьогодні там перед виборами намагаються якимось чином підкупити їх, надати якусь додаткову суму грошей. Менше, ніж по закону, тому що по закону пенсії повинні перераховуватися кожен рік на розмір офіційної інфляції. І от наповнення пенсійного фонду, припинення знущатись над пенсіонерами – це третє завдання. Напевно, наповнення пенсійного фонду, ліквідація цієї дири – це найбільш важка завдання, яке буде стояти перед новою владою, тому що це потребує відновлення робочих місць, підтримки реального сектору економіки, не на словах, а на справах, і збільшення зарплати, яке отримують наші люди, водночас – з реальним дієвим контролем за цінами, тому що щоб зарплату не з'їла інфляція. І ще завдання контролю роботи правоохоронних органів. І по корупції, і взагалі по припиненню цього безпреділу, який є на вулицях, які люди відчувають на собі, коли вони відчувають себе незахищеними. Правоохоронні органи сьогодні здебільшого займаються війною між собою, між гілками їх. А люди залишились сам на сам з вуличною злочинністю, зі всіми негараздами. І це буде відновлення довіри, відновлення функцій. Одного військового пораненого через обстріли бойовиків на Донбасі. Загалом противник 5 разів атакував позиції наших військових, у тому числі із важкого озброєння. Неспокійною ситуація залишається поблизу Водяного, Пісок та Лебединського. Активізувався ворог і поблизу окупованої Горлівки. Там побував Руслан Смещук. Розбиті снарядами хати, посічені шрапнелью, паркани, старі та нові вирви від мін. І вітер, що ганяє з нелюднілими вулицями, селища, кладовища. Це позиції біля околиць окупованої Горлівки. До шрамів війни за останній тиждень тут додалися нові. Бійці розповідають, супротивник останнім часом знахабнів ще більше, використовує дуже широкий спектр озброєння. Останній час ворог активізувався.
Він не починає обстріл наших позицій із мінометів, гранатометів, працює в них АГС і РПГ. І далі великокаліберні кулемети. Часом застосовує бронетехніку, коли армійцям уривається терпець, вони відповідають. Десь сутки двоє назад на позицію вискочила їхня БМП і попрацювала. Ну, ми своїм відповідь нанесли до них досить такий відчутний удар. І більше того, що пошкодили їхню БМП. І, як кажуть, змусили ворога замовкнути. Традиційно найбільш гаряче, коли не працюють спостерігачі ОБСЄ. Ну, днем относительно спокійно. Все починається ближе к вечору. Провокацій багато з їхньої сторони. Проте і вдень повної тиші немає. Періодично тут лунають поодинокі постріли та навіть короткі черги. В принципі, гуркіт бойовища тут не стихає ні на день, тож треба бути обережним, аби не підставитися під смертоносне залізяча. Із Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер». Мовчазний марш. Більше ніж 1500 членів організації «Національні дружини» пройшлися ходою серед містям столиці. Так, нацдружинники відзначають другу річницю з дня створення організації. Колони стартували на Майдані Незалежності. Учасники маршу пройшлися Хрещатиком та завершили ходу на плацу Київської фортеці. У ці хвилини там приймають присягу члени новостворених регіональних осередків. За даними організації, всього за рік їхня чисельність збільшилася майже вдвічі і зараз становить близько 2000 активістів. Їх залучать до охорони порядку під час президентських виборів. Організатори маршу розказали, що сьогоднішньою ходою також вшанували пам'ять загиблих під час бойових дій. Зараз ще на протязі півгодини 40 хвилин буде відбуватися така містерія в поврученню, по освяченню вручених знамен. Плюс до цього всього будуть нагороджені два командири осередки, які будуть переведені в більш високий ранг, статус. Вони стануть командирами теренів. Прийшли всі стройними колонами, дали дань тим загиблим героям, які от на протязі всього історії України, що стара історія, там великий період часу, що новітні історії, весною завжди гинули в більшій кількості по там відношенню, співвідношенню. Відповідно, великі постаті уходили, орошали кров'ю нашу землю з вами і давали натхнення на майбутнє. І от ми таким мовчазним маршем пройшли от по центру Києва. Українські жінки-військові провели майстер-клас у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі з плетіння маскувальних сіток, а ще показали фільм «Невидимий батальйон» та поділилися власним досвідом на війні. Чим вразили, розкаже Олена Абрамович. У штаб-квартирі НАТО військових українок зустріла заступник генсека Роуз Гетемюллер. Тим часом представник генсека НАТО з питань жінок, миру та безпеки повчилась в українок, як плести маскувальні сітки. Це перший раз, коли я взагалі щось подібне роблю. З мене не дуже гарна в'язальниця, але цікаво. Майстер-клас для натівців провела волонтерська організація «Батальйон Сітка», що зараз налічує більш як 100 учасників, які плетуть маскувальні сітки для українських військових. Майже кожну нитку оплітати потрібно для того, щоб менше просвітів було. У нас сітки в принципі відправляються безпосередньо на передову хлопцям і покриваються зазвичай бліндажі. Хлопці покривають важку артилерію. Спробували себе у плетінні і чоловіки. Це чоловіча робота. Яка робота на війні чоловіча, а яка жіноча, чи не головне питання, що обговорювали з гостями НАТО. І продемонстрували фільм про те, з якими проблемами стикаються українські жінки на війні. Жінки на війні обов'язково повинні бути, тому що є жінки, які під це діло заточені. Документальна стрічка називається «Невидимий батальйон», бо на початку війни чимало жінок воювали на волонтерських засадах. Українське законодавство не дозволяло їм обіймати більшість посад. Цей факт викликав здивування у глядачів, та їм пояснили, така практика в минулому.
Зараз у Збройних силах України відбулися величезні зміни, завдяки в тому числі організованій нами кампанії та фільму «Невидимий батальйон». Для жінок відкрилися 63 нові військові вакансії, і тепер вони можуть бути і снайперами, і водіями, і будь-ким іншим. Такі зміни відбуваються і завдяки співпраці із західними партнерами, зазначила заступник генсека. У 2016-му уряд України запровадив план дій, аби втілити резолюцію Ради безпеки ООН щодо жінок. І це дало свої результати. За останні роки Збройні сили України відкрили 19 тисяч вакансій для жінок. Відтепер вони можуть отримувати військові звання. 25 тисяч жінок служать на цих посадах, включаючи молодших офіцерів. Потрібно ще багато чого зробити, але це гарний старт. Українські жінки-військові на прощання закликали Альянс активніше лобіювати санкції проти Росії та допомагати Україні протистояти агресії. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Аби визначити єдину стратегію досягнення миру на Донбасі, у Слов'янську зібралися понад 700 жінок-лідерів з усіх областей. З'їзд організувала Національна платформа «Жінки за мир». Учасниці заходу прийняли резолюцію, в якій виклали свої головні вимоги – це припинення війни та соціальний захист тих, хто постраждає від агресії на сході України. Також жінки звернулися до всіх кандидатів у президенти, аби ті підтримали мирну стратегію. Женщины сегодня презентовали наш мирный план 2019. Женщины подготовили пакет законопроектов, направленный на защиту людей, детей, матерей, пострадавших от войны. Сегодня наша задача объединяться, действовать и сделать все, что в наших силах, чтобы вернуть мир в Украину. Сегодня женщины обратились к правительству и парламенту сделать все, чтобы в наших силах защитить и поддержать людей в социальном плане. Попри ухвалу Конституційного суду, ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС досі не отримують встановлену законом соціальну допомогу. Через це представники об'єднання чорнобильців у Житомирській області звернулися до уряду з вимогою відновити виплати та пільги для ліквідаторів та постраждалих внаслідок аварії. Підтримати активістів приїхав депутат від опозиційної платформи «За життя» Юрій Павленко. Ми домовилися з ліквідаторами, з чорнобильцями про спільні дії. Спільні дії направлені на відновлення всіх пільг, які передбачені чинним законодавством і Конституцією України. Юрій Бойко підписав відповідне зобов'язання з представниками чорнобильських організацій. І ми вже сьогодні на всіх рівнях, використовуючи всі свої можливості, добиваємося поновлення прав чорнобильців. А от у Кіровоградській області однією з найбільших проблем називають відплив фахових спеціалістів за кордон. Місцеві жителі нарікають, часто не можуть знайти роботу за гідну зарплату. Вирішити цю проблему можна лише одним шляхом, вважають опозиційні політики. Треба розвивати українську економіку, і одна з головних умов для цього – це припинення війни на Донбасі. Прошлої неділі уїхав ще один учитель за границю. За прошлый год там 40 учителей с одного небольшого города Кировоградской области просто уехали за границу. То же касается и врачей. То есть идет вымывание кадров, и, следовательно, некому будет работать скоро в ближайшее время. Женщины, понимая, что только объединившись, все политические силы, которые за то, чтобы мирным путем достичь мира в нашей стране, которые за переговоры, за то, чтобы будущее было у наших детей, приняли обращение к кандидатам на пост президента Украины, у которых такие же взгляды, как у нас. Українські та західні партнери заснували новий міжнародний форум, присвячений питанням безпеки в Чорноморському регіоні. Місце проведення – Одеса. Зустрічі планують організовувати регулярно. Який зиск матиме наша держава, з'ясовували наші кореспонденти.
Дипломати, військові, посадовці та експерти зібралися в Одесі на форум під назвою «Об'єднання України, Чорноморського регіону та трансатлантичних партнерів». Організатори – вітчизняна МЗС, німецький фонд Маршала США та благодійна організація фонд Бумбораса. Саме цей бізнесмен вирішив стати своєрідним посередником між політиками, аби в регіоні зберігалася стабільність. Я не політик. Мені є бажання, як патріот українець, допомогти цю країну, вже вторая моя родина, укрепить, скільки можем, спокійно цей район. Туризм буде у нас багато і багато ще більше. І сподіваюся, що скоро буде інвестиція серйозна, що починається вокруг производства, тому що з производства використовують багато людей, дають багато людей роботу. Мета форуму шляхом дискусії – розробити регіональну стратегію безпеки. Загальними передумовами для цього Павло Клімкін визначив, зокрема, партнерство між НАТО, Україною та Грузією з подальшою інтеграцією в Альянс. Крім того, важливо розбудувати оборонну інфраструктуру, спільно патрулювати море та моніторити порушення Росією свободи мореплавства в Керченській протоці та на Азові. Ми сьогодні зібралися, щоб подивитися, яким чином нам зробити так, щоб Чорне море не було російською калюжею. Я впевнений, що для Росії Чорне море стане Бермудським трикутником, якщо ми будемо співпрацювати. Заступник помічника держсекретаря США Джордж Кент зауважив, що як Брюссель, так і Вашингтон повністю на боці України в цьому питанні. Американці цьогоріч, зокрема, допомагатимуть нам у розбудові вітчизняних ВМС. Тобто зараз ми будемо співпрацювати з Україною, щоб була більш можливість не захищати себе в такому сенсі, що буде битва, але просто захищати країну і інтерес від тиску з боку Росії. А у фонді Бумбораса розраховують, що на таку підтримку позитивно відреагує і бізнес-середовище. Ми очікуємо, що партнери з Європи і Америки допоможуть таким образом, щоб це остановилось, ця війна остановилась, це буде мир в Україні, і таким образом це буде піднятися економіка, буде піднятися бізнес. Сьогодні останній день форуму. Учасники встигли обговорити пропозиції щодо зміцнення безпеки в економічному, юридичному та інформаційному просторах. А взагалі така міжнародна конференція відтепер стане щорічною і відбуватиметься на початку весни в Одесі. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер. Релігійна громада в одному із сіл Чернігівської області вирішила перейти до Православної церкви України. Проте не всі жителі з цим погодились. Як відбувалось голосування і чого тепер чекати містянам, розкаже Юлія Жешко. Мені, будь ласка, слово дайте. Я така слава жителька. Це просить слово парафіянка Української православної церкви в селі Бережівка Чернігівської області. Сьогодні тут мали вирішити, переходити вірянам у нову церкву чи ні. З цього приводу відбулись збори релігійних громад. Сьогодні будемо розглядати тут. Це перехід свято Різдва Богородицької церкви села Бережівки під юрисдикцію Української православної церкви Київського патріархату. Але доволі швидко обговорення перетворилось на гарячу дискусію. І єдину церкву на три села запропонували просто опечатати. Мовляв, якщо вона не перейде під юрисдикцію ПЦУ, нехай не дістанеться нікому. Після таких заяв вдались до образ та звинувачень. Ми не проти. Ми ваш вибір глибоко поважаємо. Але ж поважайте і нас, будь ласка, трошечки. Та голосування все ж провели. У ньому взяли участь 92 людини. Вони вирішили переходу бути. Попри те, що підтримали це не всі присутні. Зараз тут люди порушують закон України і те, що прийняли депутати Верховної Ради. Ми маємо право усіх людей поважати і віри всіх людей поважати. Якщо люди бажають створити українську церкву, будь ласка, хай створюють свою громаду, реєструють. Ми переживаємо за себе, за свої сім'ї. Ви розумієте? Коли спокій в сім'ї, в церкві, то спокій в сім'ї. А в нас цей спокій забратий. Нашу Київську патріархату. Часто ходите, відвідуєте? Вигнати і вернати. Часто. Раз-два місяці. До речі, в селі Бережівка проживають дещо більше 200 людей. Із них близько 20 – постійні парафіяни Української православної церкви. Нагадаю, єдиної церкви на три села. Вони ж є членами релігійної громади.
Я прийшов за те, щоб не виганяли мою матір, не виганяли тих людей, які ходять в цю церкву. Вони не є прихожанами цього храму, вони живуть в цьому селі, але до храму ходять вони дуже-дуже-дуже рідко. Дуже. Це хіба що на Пасху. Тож, чи мають право жителі села, які не є парафіянами, вирішувати долю церкви, повинні розбиратись правоохоронні органи. У разі силового захоплення священнослужителі до них звернуться. Юлія Жешко та Дмитро Курченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.